Вітаю вас, друзі! Вітаю вас із зале, перепрошую, зі святом зіслання Святого Духа і Пресвятої Трійці. Так це свято називається. Що ми святкуємо і яке значення цих свят для нас? А ці свята пов'язані, власне, з самою сутністю людини та її покликанням. А саме, відкриваючи Писання, ми читаємо, що Бог створив чоловіка із пороху земного, вдихнув в нього віддих життя, і людина стала живою істотою. Так, звичайно, це розповідь проста. Це розповідь взагалі до людей, які жили 3000 років тому. Але тим не менше, за тими простими словами, ховається дуже глибокий смисл. Виявляється, що те, що робить людину людиною, воно не з цього світу, воно від Бога. Сама по собі людина – це немовби клаптик глини, який завжди будуть ліпити обставини, якщо тільки вона не дозволить Богові вдихати в себе. Тобто людину людиною робить те, що ми називаємо душею, яка в свою чергу є віддихом Божого життя. Отож, щоб людина була людиною, перепрошую за тавтологію, оце внутрішнє треба розвивати, плекати у цей духовний світ. Бо якщо обмежити своє життя тільки фізіологічними потребами, ми просто перетворюємось на розумну тварину, а життя перетворюється на виживання. Декілька рядків далі говориться про те, що от, власне, той чоловік, який живе у комфортному раю, який, здається, має все, але чомусь щось йому бракує до щастя. І є оті слова «недобре чоловікові бути самому». І ці слова не просто підкреслюють роль жінки в житті чоловіка, але ці слова відкривають важливу правду про нас, що людина є істотою суспільною, що людина для щастя потребує стосунків, правильних стосунків. І ось, власне, оце свято зіслання Святого Духа і свято Трійці, вони якраз саме про це. Вони про народження церкви. Церкви, в якій людина знаходить щастя у правильних стосунках. Ми з вами святкуємо щастя Святого Духа, яке є немовби оновленням всього творіння, яке є отим Божим поштовхом для того, щоб ми жили і розвивали. Оце зіслання Святого Духа, Бог намовби вдихає свій подих у цю спільноту, людську спільноту, і вона стає Божою церквою. Сьогодні ми святкуємо з вами таким чином день народження церкви. Не як організації, не як структури, а власне як отої спільноти, в якій людина стає сама собою. Спільноти, в якій людина знаходить щастя у правильних стосунках. Спільноти, яка є, намовби, закваскою Божого царства. Таким чином, сьогоднішнє свято нам нагадує про наше покликання, нам нагадує про оцей глибинний, самий головний вимір нашого життя, який ми називаємо духовністю. І сьогоднішнє свято, воно нам нагадує, що церква – це не щось і не десь. Церква – це не структура і не організація, але це, власне, спільнота, в якій людина стає сама собою і стає щасливою.